Вітаю вас. Травень завжди був знаковим місяцем для музейної спільноти. Саме в цей час відкривається туристичний сезон, зростає кількість експозицій, а отже й відвідувачів. Недаремно навіть Міжнародний день музеїв з 1977 року святкує саме в травні. Про тенденції і сьогодення, про плани на майбутнє спілкуємося з директором Чернігівського обласного художнього музею імені Григорія Галагана Іриною Ральченко. Добрий день, пані Ірино, ради вас бачити. Скажіть, будь ласка, чи дійсно можна вважати травень таким знаковим музейним місяцем? Ну, дійсно, це, ну, і пробуджується природа, і трошки люди вже відходять від зимової сплячки. У нас в травні багато заходів, ще й тому, що, як правило, це великодні дні. Ми багато робимо майстер-класів по писанках і по школах, і до нас дітки приходять. Це і 9 травня, до якого ми готуємо, ці маківки робимо. Тому і, звичайно, туристи, і відкриття туристичного сезону. І, ви знаєте, в цьому році ми також долучилися до відкриття сезону. І в нас чудовий оркестр нашого музично-драматичного театру грав. Тому і були, до речі, люди і не тільки з Чернігова, були і гості з Києва, були трошки вражені від того, яке дійство відбувалось у нас ввечері в нашому художньому музеї. Котрий тиждень в Чернігові відбувається багато подій в рамках святкування туристичного сезону, його відкриття. От я хотів вас питати, чи збільшується кількість відвідувачів за рахунок таких міських акцій? Звичайно, збільшується, тому що, я ж кажу, навіть от коли цей оркестр грає, приходять люди, які, можливо, ніколи б не прийшли в музей. А є реклама, є вже звучить і там вона. І, я ж кажу, і туристи до нас заходять, і люди багато з дітками приходять. І, можливо, я ж кажу, це для них така перша, ну, перший візит до музею. І, як правило, вони залишаються задоволеними, тому що ви знаєте, що у нас це відбувається в нашій чудовій Галаганівській залі на фоні таких чудових робіт 19 століття. І така аура, і настільки майстерність цих музикантів, що все воно разом поєднується в таке дійсно чудове дійство. Говорять, що кожен музей має своє обличчя. Яке воно у художнього нашого музею і чим наш музей відрізняється від інших музеїв, не тільки нашого міста, а можливо й України? Музей повинен мати своє обличчя, тому що він, перш за все, має основу, це свою колекцію, і відповідно до цього, скажімо, вже потім виробляє свою якусь як зараз модно казати, місію, візію. Ну, і відповідно до тих об'єктивних обставин, скажімо, в які склалися. Ну, так склалося, що коли я прийшла в музей у 2001 році, по суті, він був зачинений, маючи чудову колекцію, ми не могли, не мали можливості її, скажімо так, представляти на постійних експозиціях. Або... Тому ми почали, скажімо так, інтуїтивно робити виставки, ну, трошки ремонтувати і робити такі виставкові проекти. Ну, спочатку це, можливо, просто виставки. Ми знайомились з тим, ну, дійсно, з тими скарбами, які ми зберігаємо. А ми майже 9 тисяч експонатів, тоді трошки було менше, але це дуже цікава різнопланова колекція, західноєвропейський живопис, скульптура, іконопис. Тобто ми маємо дуже чудову збірочку. Але все ж таки, ну, от зважаючи на цю ситуацію, ми розуміли, що якимось чином потрібно долучати людей якомога більше і категорії, і якомога більше уподобань. Тобто ми, ну, просто подумали, музеум – це там, де живуть всі музи. І чому б не перетворити наш музей, це пізніше, я коли вже почала займатися так більш-менш цими теоріями про музеї і їх, скажімо, функції, зробити музей як осередком культури. Таким культурним осередком, де може бути і концерти, де можуть бути якісь перформанси, де можуть бути якісь театральні постановки. По суті, от ми пішли таким шляхом. Так, виставки, так, наша колекція, але доповнювали все це і наші проєкти. От дивіться, з 2006 року музичні зустрічі в музеї, і вони продовжуються, і вони весь час, мені здається, так, знаєте, обростають новими виконавцями, новими цікавими і новими проєктами. Драматичний простір художнього музею, музейний кіно,
на зал. Ну, от ніч в музеї. По суті, ми перші почали, в 2010 році почали цю дуже цікаву акцію. І знову ж таки, до нас прийшли дуже багато людей. І прийшло, знову ж таки, і дітей, прийшло, і прийшли люди, які, ну, ще раз повторюсь, можливо, ніколи в музеї до цього і не були. Тобто музей імпонується за так, європейським зразком. Так, музей, це я ж кажу, да. Так, музей, це, по суті, я ж кажу, ще раз, це такий центр культурний, де може бути все. Якщо є можливість, чому б це не використовувати? Але музей починається, власне, як ви і говорили, з експозиції. Розкажіть трохи про експозиції, які постійні, які змінні. Так, ну у нас, ви знаєте, постійні тільки дві експозиції, тому що, ну, поки ми не відремонтувались так, як треба, другий поверх. У нас чудова зала західноєвропейського живопису і скульптури, це так і називаємо, ми перлини музейної колекції. Це твори якраз французьких, італійських, німецьких, голландських майстрів, де є справжні шедеври, де є речі, які, ну, користуються, скажімо так, увагою, повагою не тільки у нас, тому що ми, наприклад, Тербрюгіна свого показували і в Києві, і в Москві свого часу був великий проєкт. Це дійсно унікальні роботи. У нас ми до якраз 30-річчя, ми врешті-решт змоглися і зробили Галаганівську залу. Ви знаєте, що ми маємо унікальну колекцію, це дійсно не перебільшення, тому що, ну, вибачте, можливо, трошки я так скажу, голландський живопис представлений майже всіх обласних художніх музеях. А от Галаганівська колекція, вона єдина, вона унікальна. Це збірка, яка, в якій є портрети, зараз у нас 10 поколінь Галаганів Ламсберг. Це чудові твори, знову ж таки, західноєвропейського живопису. А головне, це портрет на цей живопис цієї родини, їх знаменитих родичів. Тобто це дійсно унікальна і колекція, і вийшла у нас, як бачите, дуже гарна зала, де ми... Якщо мені не зраджує пам'ять, по-моєму, найбільше зібрання однієї родини так, портретів. Так, не, ну, це дійсно так. В такому вигляді колекції родинні, вони майже не збереглися. А змінні експозиції? Змінні. Ми майже кожного місяця у нас є якась виставка, є якась нагода показати і нашу колекцію. Але, знову ж таки, ми трошки вчимося, скажімо так. І ми не робимо просто, знаєте, виставку заради виставки. Ми робимо, знову ж таки, виставкові проекти. Тобто ми намагаємося, показуючи щось, наприклад, старе, давнє, але зв'язати його з сучасністю. Ну от мені дуже сподобався минулорічний проєкт, ми його назвали «Вільям Хогарт», «Святий грішний Вільям Хогарт, 300 років по тому». Це 18 століття, дуже відомий художник, який таврував ці всі вади того капіталістичного суспільства, ті вибори, які там були, підкуп при них. І ви знаєте, один в один оці пороки, вони майже залишилися. І ми ще й долучили до цього проєкту, до цієї виставки, ще чудову виставку наших карикатуристів. Це наша організація всеукраїнських карикатуристів. І вийшло таке поєднання. І ми подивились, ну наскільки ж людина, скажімо так, вона в своєму розвитку все ж таки іде чи вверх, чи знову ж таки ми повторюємо ті ж помилки, які були. Цікавий проєкт цьому році, такий виставковий проєкт був, це «Присвята Мельпомені». Ми б могли просто показати, у нас зберігаються етюди сценографії і київських відомих художників, українських художників, той же Данило Нарбут у нас є і все інше. Але ми подумали, а чи знаємо ми про тих художників, які працюють в наших театрах? Тому що ми бачимо сцену, а ми інколи навіть не знаємо, хто це робив. От. І так ми вийшли і на роботи, які зберіглися, і в нашому академічному театрі Шевченка, і в молодіжному театрі, в Ляльковому. І вийшла дуже цікава, гарна виставка. Ви знаєте, коли прийшов художник і нам подякував, що нарешті, каже, і нас згадали. Це було дуже приємно. Тому такі речі, я ж кажу, майже кожного місяця вони у нас відбуваються. По Тербрюгіну у нас був дуже цікавий. Ми зробили от по цій роботі, що я говорила, ми запросили українських художників,
художників, десь 30 українських художників, так і назвали, Хендрік Тербрюген «Сучасні візії», і вони зробили свої такі репліки на цю роботу. І ця виставка зараз вона в Києві, вона експонується, куратор, співкуратор була Олена Ягодовська, от, по суті, і вона і каталог там змогла видати дуже гарний. Тобто, а все інше, ви знаєте, що майже кожного місяця, якщо це була 3 роки, було подіям на Майдані, це був чудовий українсько-канадський проєкт Віктора Гласка «Фото». Ми теж з ним попрацювали, вийшло чудово. Там Україна соборна, знову ж таки, роботи і ті, які відображають так, якусь нашу більш давнішу історію, і наші сучасні художники. Тобто, я ж кажу, виставок десь до 30, можливо, і більше вистав саме таких от у нас відбувається на рік. І от ми з вами плавно перейшли, власне, до Міжнародного дня музеїв і акції, яка вже полюбилася чернігівцям, «Ночі в музеї». Так. Розкажіть, чим музей Галагана буде нас здивувати цьогоріч? У нас багато заходів. Ми вирішили все-таки робити це безпосередньо 18 травня, в День музеїв, і собі зробити свято, і людям. Почнемо ми якраз з такої невеличкої презентації, що зроблено музеєм, які плани на майбутнє. По суті, те, що ми зараз з вами говоримо, це така буде відеопрезентація. Ну і зразу ж після цього буде презентація цього мистецького проєкту «Чернігів бароковий». І я дуже вдячна пану Івану за те, що вони, скажімо, вже зараз от на ніч музеїв розпочнуть така міні-презентація, відбудеться цього проєкту. У нас буде цікаво дитяче, воно вже традиційно ми робимо виставки дитячих малюнків. Ми взагалі і молодь підтримуємо, і дітей. Буде велика виставка «Україна – європейська держава». Це студія «Колібрі» Лілія Ібрагімова, керівник. І буде дуже багато робіт дітей. Я сподіваюся, що для них це теж буде таким святом, тому що їх роботи будуть виставлені в нашому музеї. І ще одна цікава виставка – виставка «Орігамі». Це є така студія «Зимова Сакура». От, і ви знаєте, що цей рік Японії в Україні. Можна буде не тільки подивитись на ці роботи, можна буде і майстер-клас буде по орігамі. Такий от музейний проєкт, ми його назвали «Портрет душа художника». У нас зберігається дуже багато автопортретів живописних різних років наших художників, знаних художників і заслужених, народних. Вони були ще на тих автопортретах молоді, такі гарні, і все у них було попереду. А ми вирішили, дякуючи Юрію Хромушину, фотохудожнику, ми зробили їх портрети зараз. І от на такому контрасті тоді і зараз, чого вони досягли, я думаю, що це буде цікаво, така виставка. Ми знову ж таки даємо шанс нашій молоді, 2 викладачі нашого педуніверситету, це Євген і Роман Силко, буде презентована їх також виставка, ми її назвали «Світ романтиків». Ну і, мабуть, такою родзинкою нашої програми це буде майстер-клас від Самуеля Берто, французького відомого, дуже відомого кларнетиста джазового. І наша, знову ж таки, молодь, наші студенти з музучилища і інші, вони зможуть поспілкуватися, пограти разом з таким чудовим майстром. Будуть і рок-хіти від Imagine, це Андрій Терещенко зі своїми учнями. І, як завжди, ми на завершення, це такий музейний кінозал, наш теж такий є проєкт, і буде, дякуючи Дмитру Янчуку, у нас буде «Червона черепаха». Це, ви знаєте, фільм, який там оскароносний. От. І тому я думаю, що багато цікава програма. І знову ж таки, для діток у нас будуть майстер-класи із ліплення, з розпису. Тобто можливість не тільки подивитись, а й самим щось зробити. Дійсно, в контексті культурного центру. Пані Ірино, дивіться, цього року Міжнародний день музеїв і його тема оголошена як «Музеї і суперечлива історія», розповідаючи про замовчуване. Наскільки вона актуальна і цікава зараз, і яким чином ви інтерпретували цю ідею? Вона дійсно цікава, вона актуальна, зважаючи на ту ситуацію, яка зараз в країні. І ми намагаємося, наприклад, ми робили проєкт «Крим – це Україна». Ми б могли просто розвісити ці кримські пейзажі, так? Яка краса.
Але ми зробили акцент на тому, що Крим – це Україна, тому що це українські художники, це знані українські художники, це та територія, яка завжди була українською. Тому от ми таким чином про це замовчування. Але все ж таки, ну, зважаючи на те, що ми художній музей, ми вирішили, що ми, ну, от більше... Тут навіть і ми в нашій афішці, це все ж таки наш цей слоган – збереження, знайомство, задоволення. І я думаю, якраз і знайомство, і от з тими трошки незнайомими речами, які ми пропонуємо, з тим же орігамі, які у нас там не дуже. Тому я думаю, що ми трошки інтерпретували, але я думаю, що не дуже відійшли від того, що пропонує ІКОМ в цьому році. І, пані Ірино, наостанок декілька слів для наших глядачів. Запросіть до себе в музей, чи будемо вже називати, можливо, навіть такий культурний гарний центр. Вихідні дні, інколи приходиш і бачиш дуже багато людей. І коли жива шафа у нас там по суботах відбувається з дітками, вони там щось малюють, ці книжечки. Ну, мене просто це тішить, тому що я розумію, що ми працюємо, що ми дійсно потрібні. І музей, ви знаєте, ну, достатньо активно ми представлені в медіапросторі. Ми завжди, дякуючи журналістам, ми завжди є сюжети про те, що у нас відбувається. Ми і в Фейсбуці, у нас сайт непоганий, на музейному просторі знають про те, що у нас відбувається. Тому я думаю, що інформація є, а ми завжди готові цікаво, змістовно, з такою трошки родзиночкою продемонструвати і показати те багатство, яке ми зберігаємо. Дякуємо за цікаву розмову. А я нагадую, що сьогодні в нашій студії була директор Чернігівського обласного художнього музею імені Григорія Галагана, заслужений працівник культури України Ірина Ральченко.